Краде з бюджету, краде в українців, краде їхні зарплати і пенсії. Тому новий виборчий закон, відкриті партійні списки, щоб не займалися корупцією, має бути прийнятий. Але цього недостатньо. Треба продовжувати цю реформу скорочення чисельності депутатів парламенту до 250 чоловік. Тому що обирати знову 450 дармоїдів, які нічого не роблять і не ходять на роботу, і їх треба силою сюди на налегачі затягувати. Занадто дороге задоволення для українців. І обов'язково ми пропонуємо, щоб був механізм відкликання депутатів. Тобто обрали люди, якщо він не виконує, відкликали і все. А не 5 років чекають нових виборів, поки він зможуть його забрати мандат. Тому виборчий кодекс має бути змінено разом із політичною системою. І оце і є реальна боротьба з корупцією. А не створення антикорупційних органів, мільйонні зарплати, сотні тисяч тратять непонятно на що, а де результат? Його немає, бо обманюють. Останні тижні роботи Верховної Ради цього скликання, які перемоги ви можете назвати і чого не вдалося цьому? Я не буду розказувати за перемоги Верховної Ради. Їх важко знайти, легше сказати, що вдалося. Я скажу більш важливе питання. Вчорашній саміт Україна-ЄС. Це фактично останній саміт у цьому році, коли обрано нове керівництво Єврокомісії, Європарламенту, інших структур. Я вважаю, що вчорашній саміт, незважаючи на те, що там були важливі заяви прийняті, але він все-таки провальний. Тому що там немає ключового. У декларації за результатами саміту немає засудження будівництва Північного потоку 2. Тобто фактично європейські країни підтримують будівництво цього потоку, позбавляючи нашу країну статусу країни-транзитера, можливості заробити на транзиті російського газу мінімум 3 мільярда доларів. А на словах нам розказують, що вони нас підтримують. Но в декларації за підсумками саміту Україна-ЄС жодної підтримки Україні з цього приводу і протидії будівництву Північного потоку 2 немає. І друга ключова проблема, яку я не бачу за підсумками цього саміту, це нові антиросійські санкції за захоплених українських моряків. Є рішення міжнародного суду, трибуналу з вимогою звільнити наших моряків. Росія не виконує це рішення. Чому мовчить Європа? Чому не домагається виконання рішення суду? Чому не вводять нові санкції з вимогою звільнити наших моряків? Я думаю, що відповідь на це питання очевидна, тому що хочуть заробляти. І це нормально, коли люди хочуть заробляти. Але коли вони заробляють і гроші обмінюють на принципи, то це ненормально. Тоді не треба нам розказувати про європейські принципи, про повагу до прав людини, про те, що яка чесна, біла і пухнаста Європа. Ми бачимо і повернення російської делегації до ПАРЄ, і відсутність у декларації за підсумками саміту Україна-ЄС, засудження Північного потоку-2, вимогу звільнити українських моряків, введення нових санкцій за незаконне ув'язнення українських моряків. Всі ці факти показують одне, що українці мають надіятися виключно на себе і на власні сили. Дякую.